Добрий день. Як ви знаєте, жодна стоматологія не має існувати без кімнати стерилізації, а кімната стерилізації, в свою чергу, не має існувати без автоклавів. Презентуємо новітні автоклави від торгівельної марки LifeDent у Bowers Medical Group. Сьогодні в асортименті ми маємо два типи автоклавів на 29 літрів і на 23 літри. Це автоклави класу B. Мають сенсорну панель керування, камеру з нержавіючої сталі, 5 програм автоклавування. Після закінчення програми стерилізації ваші дані нікуди не загубляться, бо є принтер, який вам це все роздрукує, а також флеш-накопичувач, на якому зберігається необхідна інформація. Зверніть увагу на розміри камери 29 літрів і 23 літри. Відчуй різницю. Якщо вам набридло додавати воду в отвір для автоклаву, є рішення. Це дистилятор води від торгівельної марки LifeDent, який очищує в автоматичному режимі воду до 15 мікросіменців. Як це працює? В комплекті з цим пристроєм йде 4 фільтри. Це поліпропіленовий фільтр, фільтр з активованим вуглем, фільтр зворотнього осмосу та пом'якчуючий фільтр зі смолою. Все це під'єднується до автоклаву. Має сенсорний дисплей, яким керуються і відображаються поточні налаштування і стан роботи дистилятору по очищенню води. З'єднання автоклава з дистилятором для подачі води в автоматичному режимі виконується ось таким чином. То якщо вам сподобалось наше відео про автоклави, ставте вподобайки, замовляйте в Bowers Medical Group, а наша сервісна служба з задоволенням допоможе їх інсталювати.